Земельні аукціони вже стартували в онлайн-форматі. У рамках проєкту «Земельний банк» учасники торгів можуть взяти в оренду від 1 до 4 тисяч гектарів сільськогосподарських земель для аграрної справи. Загалом на електронні торги фонд держмайна планує виставити 100 тисяч гектарів державних земель у 20 областях України. Кожна земельна ділянка виставлена на онлайн-аукціон окремим лотом. Це дозволяє орендувати і великі площі, і малі. Кошти від онлайн-торгів підуть у державний та місцевий бюджети. В яких саме областях зосереджена найбільша кількість таких земельних ділянок, яка стартова ціна оренди і скільки країна планує заробити на цьому, розпитаємо про все заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Тарасе, отже, 1 жовтня в системі «Прозоро» продажі відбулися перші 16 онлайн-аукціонів з суборенди державних сільськогосподарських земель в межах проєкту «Земельний банк». Скільки взагалі земель планують надалі віддати в оренду за такою схемою? Скажіть нам, будь ласка. Дійсно, фактично, перша тисяча гектарів сільськогосподарських земель була розіграна на аукціонах 1 жовтня. На початку жовтня, що є стартом цього проєкту. Якщо подивитися на плани по Державному земельному банку, в першій хвилі планується до виставлення близько 100 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Взагалі, якщо ми подивимося на довгострокову перспективу, то може йти мова про близько 800 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, які є в державній власності. Це в довгостроковій і в середньостроковій, в межах наступних декілька хвиль, це може йти мова про близько 400 тисяч гектарів. Тому тут є досить суттєві об'єми. Зараз розпочали з першої хвилі, це до 100 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Держава розраховує отримати від відкритих земельних аукціонів 1 мільярд гривень. Якщо я помиляюся, виправте мене, будь ласка. Куди спрямують ці кошти? Дійсно, коли говоримо про першу хвилю і про ціль отримувати середню вартість оренди не менше 10 тисяч гривень за 1 гектар в рік, ми розуміємо, що ці 100 тисяч гектарів трансформуються в 1 мільярд гривень. Я б сказав, від 1 мільярда гривень, тому що, скоріш за все, вартість оренди навіть по факту може бути більшою. Ці кошти направляються як в загальний фонд державного бюджету і, відповідно, можуть бути використані, перш за все, для забезпечення і фінансування сил оборони для захисту нашої країни. Також певна частка, це 10%, спрямовується в місцеві бюджети. Та тут уже на рівні громад зможуть приймати рішення місцеві депутати щодо використання цих ресурсів. Нагадаю, що до цього за час цих земель громади отримували щось середнє між 0,3 та 1% від нормативно-грошової оцінки цих земель. Зараз гарантовано громади будуть отримувати 1,2%, тобто в рази збільшиться також надходження до місцевих бюджетів. Пане Тарасе, поясніть нам, будь ласка, чому раніше отримували так мало? Як взагалі працював цей ринок суборенди державних земель раніше? Фактично, обов'язковою досплатою був тільки земельний податок. Земельний податок встановився органом місцевого самоврядування. Згідно законодавства, це величина земельного податку могла бути в межах від 0,3 до 1% нормативно-грошової оцінки. Тому був такий незначний платіж. Далі, фактично, ці державні землі оброблялися по таким однорічним, короткостроковим, дуже часто тіньовим договорам оренди чи спільну обробітку. Як результат, з цієї діяльності жодна копійка не направлялася ні в місцеві бюджети, ні в загальний бюджет, а залишалася на рівні певних домовленостей тих, хто мав доступ до цих земель в тому чи іншому регіоні. Фактично, це була тіньова оренда,
без користі для народу, оскільки жодні кошти в місцевий чи загальний бюджет майже не надходили. А в яких областях зосереджена найбільша кількість таких земельних ділянок, які виставлять на торги? Якщо подивитися на карту України, то фактично і ці 100 тисяч гектарів, то вони близько 15 регіонів майже рівномірно розподілені. Це Західна Україна, Центральна Україна, Північна, Південь. Старт розпочався з Вінниччини. Ці перші аукціони, які ми говоримо, це пішли з Вінниччини. Звісно, що наразі, поки не йде мова про виставлення активних ділянок в тимчасово окупованих чи прифронтових регіонах, а так, окрім цих регіонів, фактично в інших 15 регіонів, можна сказати, що ці земельні ділянки є скрізь доступні, там немає якогось перекосу в користь того чи іншого регіону. Пане Тарасе, за даними Мінекономіки, середня вартість суборенди на перших аукціонах становила 33 тисячі гривень за один гектар. А портал Агроньюз пише, що середня ціна гектара оренди сільгоспземлі у другому кварталі 2024 року становила понад 3,5 тисячі гривень на рік. Чому така різниця? Дійсно, перші аукціони показали дуже гарний результат, дуже високу вартість оренди, тобто гарний результат з точки зору надходження до державного бюджету. Тут є декілька аспектів. Перше, розмір ділянок. Як ми розуміємо, паї, які орендуються фізичних осіб, вони в середньому від 3 до 7 гектарів, в залежності від регіону. Тут же ж може йти мова про оренду одночасно там поля 80, 100, 120 гектарів. Тобто кращий ефект масштабу. Другий фактор, згідно законодавства, мінімальний термін оренди приватних земель 7 років. У випадку аукціонів договір укладається на 14 років. Тобто це більш довгий термін планування і можливості обробітку і використання цих земель. Ну і є також аспект, що в більшості випадків на аукціони виходили орендарі, які вже в тому числі працюють в відповідних регіонах чи по сусідству, тому в них також є певний ефект масштабу за рахунок збільшення існуючих виробничих потужностей. Тому всі ці фактори плюс дійсно готовність довгостроково прозоро працювати призвели до дуже гарних результатів. Відверто, це дуже гарний показник на базі проведених перших аукціонів на початку цього місяця. Пане Тарасе, от ви сказали, що в аукціоні не братимуть участі землі, які зараз є такими прифронтовими. А от чи будуть брати участь такі землі, які були під окупацією, або от ще мають ризики щодо замінованості, або розташовані не у прифронтовій, а відносно у такій відносно прифронтовій зоні? Перше, звісно, що не можуть бути виставлені землі, які є ризик мінування або забруднення вибуховими пристроями. То по таких землях, якщо вони в держвласності, спочатку має відбутися всі офіційні процедури розмінування, видання відповідних актів, які підтверджують безпеку на цих територіях, і тоді тільки мова може йти. Сам процес розмінування, він досить тривалий, тому на першочергових такі земельні ділянки вони фокусуються на безпеці. Тобто вони виставлятися не будуть, щоб жодного ризику для орендаря і його працівників не було. Якщо ми говоримо про інші території, то тут треба дивитися, що немає такого якогось однакового індикатора. Є поняття, що 20-кілометрова зона від лінії зіткнення чи бойових дій може нести ризики, але ми бачимо, що в різних регіонах різна активність тих чи інших бойових дій, і ми бачимо відповідно різний ступінь обробітку. Тому тут якоїсь законодавчої заборони немає, але знову ж з врахуванням того, що це довгострокова оренда, і щоб була впевненість в орендаря, і держава отримала максимальний дохід, максимальну ціну за оренду. Ми розуміємо, чим більше ризики, тим буде менша готовність платити. Ці такі всі території умовно, скажімо так, ризику
поки що вони не є першочергові для виставлення. Знову ж тільки в тому числі через те, щоб і безпека була дотримана, і потім потенційно держава могла отримати більшу вартість за оренду після перемоги, деокупації, повністю забезпечення всіх безпекових моментів на цих територіях. Пане Тарасе, Мінекономіки також повідомляє, що у перших торгах загалом взяли участь 95 учасників – від фермерів до великих агропідприємств. І тут питання справедливості. Чи в рівних умовах перебувають дрібні аграрії та великі господарства? Ну, ви вірно підкреслили, що така зацікавленість досить висока, то така конкуренція висока. Є не 2-3, а завжди досить велика кількість учасників на кожному аукціоні, може бути до 10, може навіть бути більше. Тут є наступний аспект. Фактично в межах цих 100 тисяч гектарів кожна окрема земельна ділянка – це окремий лот. І земельні ділянки будуть різні. Десь будуть 3 гектари, десь буде 7 гектарів, десь буде 20, десь буде 114. Я хотів би це підкреслити, що немає якогось групування земельних ділянок під якогось конкретного орендаря того чи іншого розміру. І сам той факт, що земельні ділянки виставляються по факту, які вони є, якраз дозволятиме різним видам суб'єктів знайти свою нішу. Де це фермер, який має менший масштаб, він може сфокусуватися на ділянках менших розмірів. Де підприємство більш середнього розміру, може сфокусуватися на інших ділянках. Тому це важливо, що будуть дуже різноманітні ділянки, і це можна переконатися і сьогодні, тому що інформація про ці всі ділянки на сайті Державного земельного банку абсолютно у відкритому публічному доступу, що там є можливість різним типам суб'єктів господарювання знайти цікаву для себе ділянку, яка буде підходити масштабом під існуючий бізнес. Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства України.